Від російських окупантів звільнено село Гусарівка, що неподалік Балаклії на Харківщині. Це підтвердили у Центрі стратегічних комунікацій із посиланням на Збройні сили. Звідти вибито 2 батальйонно-тактичні групи окупанта, підкріплені спецназом. Зазначається, що українські військові знищили близько 60 одиниць ворожої техніки. Втрати особового складу уточнюються, але рахунок іде на сотню. Також очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов заявив, що українські захисники місцями проводять контрнаступ, а в Ізюмському районі знищено російський винищувач Су-34, один із найновіших в окупантів. У Генеральному штабі повідомляють, що напередодні Збройні сили відбили 7 ворожих атак на Донецькому та Луганському напрямках. Московити несуть втрати. Лише до окупованого Севастополя щоденно перевозять щонайменше 50 поранених.